Під звуки віртуозного виконання класичних та авторських музичних творів продовжується літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» у Виноградові. Це друга мотиваційна зустріч, під час якої глядачі мали можливість познайомитись з творчістю відомої музичної династії родини Шутків та поезією Ілони Верхівської «Альтек». Життя – це справжній дар. Згадай, як на коркушах торкалася до хмар. А ми так схожі в дечому. І я шепочу: тат, приходь сьогодні ввечері. Я маю шоколад. Щаслива, що мене сьогодні запросили на цю подію. Вдячна організаторам за те, що вони в такий непростий час організовують заходи, які спрямовані на те, щоб зацікавити читачів, зацікавити людей слухати більше музику, популяризувати поезію, музику, мистецтво, всіх його проявах. І крім того, що є така важлива зараз місія, це збір коштів для наших Збройних сил України, завдяки яким ми фактично і можемо зараз тут зібратися. І щасливо, сьогодні вперше я в місті Виноград. Надзвичайно красиве ваше місто і щасливо бути тут серед вас. Літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» створений з метою популяризувати та надихнути жителів громади на нові творчі досягнення. Проєкт організовано трьома ентузіастами – Ігорем Вантюхом, Олесею Данилець та Наталією Вейконь. Також мета заходів – благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. Дуже важлива подія, мені дуже приємно взагалі брати участь в подібних заходах, тому що, по-перше, він благодійний. Наш час, мені здається, дуже важливо нагадувати людям, що ми маємо якось гуртуватися і допомагати нашим воїнам. По-друге, мені дуже приємно, що люди, в даному випадку, три ентузіасти – Наталя, Олеся, Ігор – вони об'єдналися і от хочуть зробити щось для свого міста. Тобто це не є вказівка зверху, це не є якась, знаєте, владна така от ідея показати, що щось тут робиться на місці. Ні, власне, прості люди об'єдналися для того, щоб звернути увагу на те, що треба читати, треба слухати музику. А ми тут для того, щоб допомогти мешканцям міста ще краще читати, ще краще слухати музику. Літературно-мистецький вечір – важлива культурна подія для виноградовців. Зал повний, всі насолоджуються особливою творчою атмосферою. Концерт був просто неймовірно чудовий. Я взагалі, мушу признатись, не дуже до класичної музики маю відношення, музично не ходила, але основні твори знаю. Але я отримала величезне задоволення. Прекрасна музика, чудове виконання і настільки від них хороша енергетика йде, позитив. Просто ми з сином зарядились позитивом на всі вихідні і несемо добро, натхнення в роботу, в життя. Любимо весь світ після цього концерту. Великих їм успіхів і натхнення. Ми отримали величезне задоволення від цього проведення часу, такого культурного. Дуже нам сподобалася як поезія, так і музичний супровід. На заході було зібрано 9 435 гривень. Кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Надалі планується ще низка літературно-мистецьких заходів у рамках проєкту «Імпульс міста». Тож, слідкуйте за анонсами.